вечора вас вітає інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини. В студії Наталія Яковсон. І на початку стисло про головні події цього дня. Вже майже тиждень рятувальники Миколаївщини ліквідовують затори на трасах, які утворились через Хурделицю. Які автомагістралі лишаються проблемними? Дивіться у випуску. Близько 40 миколаївців учасників АТО перекваліфікуються на бізнесменів. Проект «Бізнес-інкубатор» презентували в річницю виведення кіборгів з Донецького аеропорту. Почерк як дзеркало душі. В день ручного письма ми запитали у спеціалістів, які особливості можна дізнатися про людину, лише поглянувши на її записи в блокноті. Далі про ці та інші події більш докладно. Майже тиждень рятувальники Миколаївщини ліквідовують наслідки негоди, надають допомогу людям, які опинилися у сніговій пастці, допомагають бригадам швидкої транспортувати хворих до лікарняних установ аварійних служб у проведенні відновлювальних робіт. Найбільш проблемною залишається ситуація на трасі Н-14 Олександрівка-Кіровоград-Миколаїв. Там унаслідок курделиці утворились 6-метрові перемети. Для їх ліквідації довелось застосовувати важку інженерну техніку головного управління ДСНС України в Миколаївській області. Роботи тривають і досі. Цілодобово на трасі чергував автомобіль забезпечення головного управління ДСНС. В ньому водії, котрі через затори на трасі тривалий час перебували на морозі, мали змогу зігрітись, випити чаю і перекусити. Загалом протягом доби співробітники служби порятунку вилучили зі снігових заметів 34 автомобілі, надали допомогу 46 особам та розчистили 84 кілометри траси. Складною залишається ситуація на автомагістралі Улянівка-Миколаїв. Рух трасою виявився паралізований через зіткнення двох вантажівок. В обидва напрямки утворились багатокілометрові затори. Тим часом синоптики прогнозують на Миколаївщині похолодання і морози до мінус 17 градусів. Весь наступний тиждень, окрім морозів, буде малохмарно, місцями по області очікуються опади у вигляді снігу. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні вранці на залізничному переїзді в районі вулиць Дзержинської та Заводської сталося зіткнення вантажного потягу зі самоскидом КАМАЗ. Водія вантажівки із травмами доправили до лікарні швидкої медичної допомоги. КАМАЗ був на розвантаженні в Миколаївському морпорті, після чого виїхав за територію порту і повернув на переїзд у напрямку вулиці Скороходова. З невідомих причин водій вантажівки не помітив потяг, який йшов з боку старого залізничного вокзалу. В результаті самоскид та потяг зіткнулися. Від потужного удару автомобіль відлетів у бік і буквально завис над насипом, зачепившись за стовп дорожнього знаку. Після зіткнення потяг проїхав більше 100 метрів і тільки тоді зміг зупинитись. Через аварію дана залізнична гілка виявилась заблокованою. На місці пригоди працювали слідчі та експерти. Стан же водія, який був поранений внаслідок ДТП, невідомий. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. Зіпсовані меблі та килими, постійна волога та пліснява, вода зі стелі, яка не припиняється у дощову і снігову погоду. Це не сценарій до художнього фільму, так живе в одній з багатоповерхівок наша глядачка Зінаїда Моргун. Постійні звернення до комунальників і представників влади не дають відчутних результатів. Чиновники займаються банальними відписками та паперовою тяганиною. Чи можна знайти вихід зі складної ситуації, намагалась розібратись наша знімальна група. Зінаїда Моргун звернулася до редакції новин філії Національної телекомпанії України Миколаївська регіональна дирекція у відчаї. Її квартира номер 60 знаходиться у багатоповерхівці по вулиці Авангардній, 49. Протягом останніх 7 років в помешканні зі стелі лється справжній водоспад. Волога робить свою справу. Меблі зіпсовано, килими і жімці доводиться викидати. У кімнатах відчувається запах багаторічної плісняви. Все це почалося, щойно на будинку реконструювали дах. Чисельні звернення до відповідних служб та інстанцій не приносили взагалі жодних результатів. Не дочекавшись державної допомоги, Зінаїда Моргун наважилась на відчайдушний крок – полагодити стелю самостійно. Купила мішок цемента, вже не стала этот джек. Вот, ви знаєте, у мене така пачка була заявлень, жалоб, я їх просто порвала. Купила, дотащила кое-как, взяла, пересыпала его ведра, беру веревку, лезу туда, завязываю веревку за собой, тащу. Потом поднимаю это все, поднимаю вернее. Потом привезли песок, то ли, я не знаю, или ремонтировали что-то, строили, или в песочницу. Я тоже где-то взяла 12 ведер песка. Таким же самым способом я все это перетащила наверх. Навколішках літня жінка по всьому периметру самостійно лагодила стелю. Текти перестало. Рівно рік потому все почалося знову з подвійною силою. А от останній,
Особенно вот 2 года назад, конкретно, уже не то, что просто начало растекаться по потоку, оно начало бежать. И особенно вот конкретнее еще даже с этого, с 6 апреля. Это уже текла, уже конкретно струей вода текла. І знову із проханням про допомогу Зінаїда Моргун почала звертатись до житлово-експлуатаційної дільниці Департаменту житлово-комунального господарства. Власниці помешкання у листі за підписом Андрія Палько було обіцяно здійснити відновлювані роботи у другому півріччі 2015-го. Але народна мудрість говорить, обіцяного 3 роки чекають. Так сталося і тут. У зазначений термін за вказаною адресою роботи ніхто не виконав. Є в цій історії ще одна цікава подробиця. Власниця квартири, яка вже зневірилась у чиновниках, таки зібралась з духом і поїхала до нині діючого міського голови Олександра Сінкевича. В його приймальні особисто секретареві жінка залишила документи. А ось за коментарем наша знімальна група звернулася до департаменту житлово-комунального господарства міста Миколаєва. Там підтвердили, що із документами і листами Зінаїди Моргун добре знайомі. Більш того, спеціалісти вже оглядали дах будинку і встановили причини постійного затоплення квартири номер 60. Це дом 65-го року будівництва. Вот, кровля шиферная, значит, квартира находится на 5-м этаже. При обследовании кровли, да, действительно было обнаружено повреждение где-то порядка 3 листов шифера, трещина, сколы и некачественное примыкание металлической пелены к дымканалу. И одновременно была повреждена часть пелены на срезе здания. Виявляється, доручення здійснити поточний ремонт пошкодженої ділянки покрівлі дійсно таки було надано житлово-експлуатаційній дільниці номер 11. Вони приобрели матеріал, шифер, оцинкований метал, але по тим срокам, які вони говорили до кінця прошедшого року, вони не встигли просто її зробити. Невиконання доручень керівництва департаменту житлово-комунального господарства пояснюють наявністю об'єктивних причин. Вже наступного тижня, а саме у вівторок, 26 січня, на об'єкт повинні виїхати спеціалісти ЖЕКу та департаменту житлово-комунального господарства. Після вивчення поточного стану речей мають розпочатись відновлювальні роботи. Ми, в свою чергу, залишаємо за собою право і надалі контролювати хід цієї справи. Павло Москальов, Ігор Дорошенко, Максим Симоненко. Телевізійні новини Миколаївщини. Умовам ведення малого та середнього бізнесу в 2016 році був присвячений семінар, що влаштували активісти миколаївських організацій підприємців. В першу чергу йшлося про положення зміненого податкового кодексу та держбюджету на поточний рік. Вся країна могла стежити за передноворічними бдіннями у парламенті. Суперечки точилися навколо пропонованих урядом змін до податкового кодексу, які традиційно спрямовані на термінове витискання соків з підприємців, а далі хоч трава не рости. Певних компромісів таки вдалося досягти. Зокрема, на 2016 рік збережено спрощену систему оподаткування для малого та середнього бізнесу, але про підтримку підприємництва в Україні поки що годі й говорити. Одне реальне послаблення – зниження вдвічі єдиного соціального внеску, від якого залежить фонд заробітної плати, нівелюється рештою податків. А в разі цілком імовірного зменшення обсягів податкових надходжень до бюджету, можна очікувати подальшого посилення фіскального тиску та частіших перевірок. Турбують підприємців і питання соціального захисту своїх колег. Віднедавна почав діяти Фонд соціального страхування України, до якого перейшли функції структур, що раніше опікувалися виплатою лікарняних, декретних та інших коштів. Але в тлумаченні повноважень нового фонду є доволі дивні формулювання. Казначейські счета мають можливість по неприйнятній необхідності компенсувати суб'єктам господарювання затрати на больничні і декретні, і на поховання. Все, більше ніяких інших виплат не буде. Коли стоїть питання про те, що з казначейства мають право, не казначейство зобов'язано компенсувати, а суб'єкти господарювання мають право отримати компенсацію, я дуже сильно сумніваюся в тому, що ми цю компенсацію отримаємо. Специфічний і доволі виснажливий спосіб спілкування контролюючих органів з підприємцями – перевірки. Об'єктивні і не дуже, викликані реальними підставами або лише з метою отримати хабара. Пікантність сьогоднішньої ситуації в тому, що держава офіційно оголосила мораторій на проведення перевірок малого та середнього бізнесу. Мораторій подовжено і на 2016 рік.
Но я знаю цифры, которые официально сегодня говорит об этом орган, который имел мораторий на проверки, что вот, допустим, наше управление территориальное вот этого новосозданного провело в нашей Николаевской области около 150 проверок. На каком основании? Это все были уголовные дела возбуждены. Смотрим документы. Нет, не было. Там их считанные до 10 всего было в рамках уголовного. Было поручение Кабинета министров. Смотрим, заходим на сайт. Опять не видим такого поручения Кабинета министров. Не давало разрешения Кабинет министров на эти проверки. То есть проверки каким-то образом происходят. Федір Бондар, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві відбулася презентація нового проєкту «Бізнес-інкубатор» для учасників АТО та членів їхніх сімей. Близько 40 учасників навчатимуться основам бізнесу і зможуть відкрити власну справу. Одним із нагальних питань для учасників АТО, які повернулись додому, є зайнятість і працевлаштування. Саме задля цього і розроблено новий проєкт. Презентація відбулася під час зустрічі ветеранів АТО, присвяченій річниці виведення кіборгів з Донецького аеропорту та Дню Соборності. Проєкт ініційовано Миколаївською філією Української асоціації інвалідів АТО спільно з представниками бізнесу. Основна мета – допомогти учасникам АТО повернутися до мирного життя, навчити самостійно заробляти, облаштувати свій бізнес. Розуміючи складність контингенту, розуміючи складність тих економічних процесів, які проходять в Україні, ми розробили програму таким чином, щоб не тільки надати теоретичні знання, а і надати такий великий практичний курс. Передбачається, що близько 40 учасників проєкту зможуть за півроку відкрити та налагодити власну справу під керівництвом тренінгової агенції із групою бізнесменів-волонтерів. Навчання проходитиме у три етапи. У нас є необхідна кількість волонтерів-бізнесменів, які виявили бажання приймати в цьому участь. Ми плануємо почати практичний етап, вже психологічну частину, психологічну підготовку десь на середині лютого. Учасникам проєкту запропонують 11 тренінгів, результатом яких має стати розробка бізнес-плану і перехід до його втілення. Проект, который сейчас будет происходить по обучению в стартапах, очень важен, потому что, учитывая мои физические данные, я не могу работать на любой работе. Поэтому есть много разных интересных предложений, есть много разных интересных вариантов, просто не так правильно их воплотить. Початковий капітал буде наданий за рахунок грантів та благодійної допомоги. Під час презентації учасники та інваліди АТО мали можливість надати анкети для відбору до участі в проєкті. Тетяна Гуменна, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. У нашому місті вперше відкрилась персональна виставка живописця Володимира Гончаренка, експозицію присвячено Дню Соборності України, і вона має назву «Мости єдності» – символічні художні мости, які об'єднують береги та людей. Володимир Гончаренко народився і майже все життя прожив на Херсонщині. У 1973-му навідмінно закінчив студію образотворчого мистецтва Херсонського будинку народної творчості. І хоча вищої художньої освіти не отримав, це не завадило йому у 1993-му стати членом Національної спілки художників України. Невичерпним джерелом натхнення для митця є українська природа та люди. В жовтні були на кінбусі, я вперше з групою миколаївських художників і теж закохався вже в ці місця, хоч він такі мені здалися якісь трошки осінні, сумні, бо людей вже нема на це, але вони теж такі ліричні, теплі. О, так що найлюбіше місце – це Україна. Митець пише у техніці акварелі, масляного живопису та пастелі. В його роботах прослідковуються образотворчі тенденції як 19-го, так і 20-го сторіччя. На цій виставці автор представив натюрморти та пейзажі, зокрема індустріальні, адже суднобудування – символ нашого краю. Когось приверне колорит, такий непоказний, стрімкий, когось приверне навпаки яскраві якісь плями колористичні, а когось може стримана манера цього художника. І з особистого спілкування це відчутно, що там багато, а тут дуже стримано. Роботи художника зберігаються у багатьох музеях півдня України, а також у приватних колекціях як в нашій країні, так і за кордоном. Я запрошую всіх миколаївців доторкнутися до цього цікавого погляду на непоказну природу, якою ми є, як українці. Ми трохи в собі, але в душі ми такі багаті і будемо плекати цю багатство.
Городяни та гості міста можуть подивитися роботи херсонського художника у виставковій залі Миколаївського міського палацу культури та мистецтв до 6 лютого. Катерина Лисюк, Максим Симоненко, телевізійні новини Миколаївщини. І сьогодні, 23 січня, у світі відзначається День почерку або День ручного письма, який заснований з метою нагадати всім нам про унікальність ручного письма, про необхідність практикуватися в каліграфії та про неповторність почерку кожної людини. Ініціатором дня стала Асоціація виробників письмового приладдя, яка й проголосила датою рукописного свята 23 січня. Цікаво, що саме в цей день народився один з відомих американських державних діячів – Джон Хенкок, який першим поставив свій підпис під Декларацію Незалежності Сполучених Штатів. Зростаючи з кожним роком популярність комп'ютерів, електронної пошти поступово замінює написання тексту власноруч і в чомусь позбавляє можливості виразити власну індивідуальність. Графологи і психологи стверджують, почерк – відзеркалення особистості, і саме він відкриває досі невідомі особливості характеру людини. Графолог должен непременно сообщить, и вот это считается, я считаю это подчеркнуть, достоинством метода о том, что он должен нам рассказать о человеке то, о чем мы можем смутно догадываться, да? Который где-то находится в глубине, причем сделать это системно и прогностично. Тривалий час графологія вважалася лженаукою. Особливого гоніння зазнала у радянські часи. Але результати роботи знавців почерку свідчать – розвивати цей науковий напрямок потрібно, адже результати досліджень графологів можна застосовувати у різних сферах нашого життя. Одна з них – медицина. Вже доведено, що з появою хвороби почерк людини змінюється. Психологи, які займаються графологією, радять звернути увагу роботодавців на почерк потенційних працівників. Вот поэтому, когда мы берем на работу человека, очень важно посмотреть, да, не компьютерный набор, а как он пишет, да, вот его, скажем, руку. Да, конечно, это очень важно, ведь нам с ним выстраивать отношения, и мы должны понимать, этот человек принесет или прогресс, или он будет тормозом в нашем деле. Ірина Литвиненко радить звертати увагу хоча б на кілька основних літер «Р» та «Д». Їхнє написання свідчить про емоційність, працездатність та комунікативність. До речі, в Ізраїлі практикують графологічний психоаналіз під час прийняття на роботу держслужбовців. Інша, не менш цікава галузь, де використовують графологію – криміналістика. Судове почеркознавство – теж відносно молода наука, проте дуже популярна. В основном к нам обращаются как представители правоохранительных органов, СБУ, полиции, налоговой службы, а также обращаются в том числе и граждане, потому что возникают моменты, когда какие-то подписи вызывают сомнения. За рік проводиться до 300 експертиз почерку. Олександр Кучеренко займається цією справою 16 років. Розповідає, що звертаються за різних причин. Бувають і курйозні випадки, як, наприклад, з'ясовували, хто написав погрози вчительці, аби вона відмінила контрольну. Можливо, в недалекому майбутньому листи, написані від руки, стануть бажаним придбанням для колекціонерів. А поки цього не сталося, пишіть. Виражайте емоції з допомогою олівця або ручки, які довго пам'ятатимуть тепло ваших рук. Олена Міщенко, Артем Білібов, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини. Тож це всі новини, з якими ми хотіли вас познайомити сьогодні. Наостанок хочу побажати гарного вечора, приємного настрою та лише позитивних особисто вам звісток. До зустрічі!